Іван Малкович, напучування. Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви «Ї». А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви «Є», що зрізаний із неба, прямо із ниточкою. Бо кажуть, що мова наша солов'їна. Гарно кажуть. Але затям собі, що можуть настати і такі часи, коли нашу мову не буде пам'ятати навіть найменший соловейко. Тому не варто покладатися тільки на солов'їв, дитину.